Чего больше не надо, чего больше не будет. Пустые слова меня не испугают, стены утром разбудят. Небу прошепчу. Ваша пісня у виконанні Віктора Романченка. Нагадаю, що сьогодні о 20-й в Палаці культури Шевченка. У нас в гостях переможець телепроекту «Х-фактор» Віктор Романченко. Артист поруч з нами. За хвилинку буде невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. На якої дорогі ні в димок, огні. Там, де свічі погасли, там остыли признання. Люди... Облетая года, облетая преграды, дойдет одно тем, кто больше не рядом, кому боли не надо. Небу прошепчу. Пусть не будет боли, больше боли не будет. Пусть с тобой болеть не будет. Любви простудой, пусть не будет боли, больше время залечит, прошлое вечно. Проєкту «Х-фактор» Віктор Романченко. У нас в гостях сьогодні о 20-й Палаці культури Шевченка з яскравою сольною концертною програмою. Добрий вечір, шановні друзі. Мене звати Віктор Романченко. Я вас всіх запрошую на свою концертну програму, яка відбудеться о 20.00 в Палаці Шевченка. В програмі будуть як авторські пісні, так і пісні з проєкту «Х-фактор». І зараз я хотів би вам заспівати одну із тих пісень, яка була на цьому проєкті. Дякую.
Сьогодні о 20-й палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою. У нас в гостях переможець телепроекту «Х-фактор» фізрук Віктор Романченко. Тільки живий звук. Квиточки на концерт продаються. Завтра, 24-го, для вас співає талановитий оперний тенор, заслужений артист України Ростислав Кушина. В концерті бере участь акордеоніст віртуоз Юрій Дякончак. 26-го у нас в гостях квартет тенор з Балканту 1 березня з яскравою весняною прем'єрою народна артистка України, легенда української сцени Оксана Білозір. Ну а сьогодні у 20-й палаці культури Шевченка у нас в гостях переможець телепроекту «Х-фактор» Віктор Романченко. Квиточки на концерт продаються, запрошуємо.